Прогнози політичної осені, парламент та місцеві вибори. Прес-конференцію на таку тему сьогодні у Львові дають Сергій Власенко, заступник голови партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», народний депутат, Михайло Цимбалюк, голова Львівської обласної партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», народний депутат України. Запрошую до слова пана Михайла Цимбалюка. Дякую. Шановне товариство, я насамперед хочу висловити вдячність всім тим, які сьогодні прийшли на нашу зустріч прес-клуб наш львівський. Я дякую всім тим, хто дивиться і слухає нас в прямому ефірі, хто буде переглядати пізніше. Я хочу подякувати заступнику голови партії Сергію Власенку за те, що не дивлячись на карантинні заходи з дотриманням всіх вимог. Сьогодні в нас в області і ще декілька днів буде перебувати робочим візитом, як і народний депутат, і представлятиме нашу політичну позицію під час цієї виборчої кампанії до місцевих органів влади. Нам дуже важлива позиція Сергія Власенка як правника, як фахового політика. І я хотів би, щоб сьогодні в нас відбулася така ділова, принципова розмова, щоб після від'їзду Сергія Власенка в інші області в нас було менше запитань до позиції партії, а більше фахового відстоювання інтересів громадян наших виборців. Дякую. Запрошую до слова Сергія Володимировича. Дякую, Михайло Михайлович. Добрий день всім. Перш за все, дозвольте побажати всім здоров'я в ці складні часи. Дозвольте передати всім вам і всім львів'янам вітання від Юлії Володимирівни Тимошенко, яка, на жаль, за станом здоров'я не змогла відвідати Львівщину, але я переконаний в тому, що під час цих місцевих виборів Юлія Володимирівна обов'язково відвідає Львівщину і безпосередньо зможе поспілкуватися, в тому числі з журналістами і з львів'янами. Насправді місцеві вибори ці є дуже-дуже специфічними. Ми бачимо, що за останній рік, коли урядує діючий президент, а саме президент урядує у нас останній рік, президент президентства півтора року, а урядує останній рік, за цей рік, мені здається, що для всіх стало очевидно, що ті виклики, які сьогодні стоять перед Україною, а це не лише внутрішні проблеми України, це не лише війна на Сході, це не лише анексований Крим, це не лише складна економічна ситуація, це не лише пандемія коронавірусу. Це внутрішні проблеми. У нас є ще й зовнішні проблеми, це світова економічна і фінансова криза, яка не дозволяє цілому світу розвиватися нормально. Це світова пандемія коронавірусу, це не лише українське питання. Також на тлі всіх цих викликів ці вибори стають достатньо знаковими і не такими, як завжди. Сьогодні партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» розпочинає свою передвиборчу кампанію до місцевих органів влади на території Львівщини. Ви всі знаєте, що в п'ятницю політична рада нашої партії прийняла рішення про те, що партія «Батьківщина», як і останні 20 років, приймає участь в місцевих виборах. Напевно, ми і «Свобода» – дві політичні партії, які ми можемо назвати політичними партіями, а не політичними проектами, впродовж останніх 20 років приймає участь в усіх виборах, які відбуваються на Україні. Ми вважаємо, що на цих виборах Україні потрібна єдина надійна команда, яка зможе відповісти на всі виклики. Ця команда повинна бути професійною, ця команда повинна бути проукраїнською, ця команда повинна бути патріотичною. Чому місцеві вибори? Ну, здавалося б, вибори до сільської ради. Це не вибори до парламенту, це не вибори президента, це не вибори будь-якого іншого, це не призначення Кабінету міністрів. Але на сьогоднішній день місцеві громади зосередили в своїх руках величезну кількість можливостей, величезну кількість фінансових ресурсів, які дозволяють їм фахово відстоювати позицію громади, яка проживає на території
на території громади, вибачте, за певну послугу. Тобто саме тому зростає, абсолютно зростає роль органів місцевої влади, органів місцевого самоврядування в функціонуванні української держави. І якщо ми на центральному рівні, на рівні президента, на рівні уряду бачимо повне розбалансування, бачимо відсутність розуміння економічної стратегії, бачимо відсутність розуміння політичної стратегії, бачимо політику, а яка різниця? На рівні органів місцевого самоврядування ми повинні отримати абсолютно інший підхід. Ми повинні отримати фахових керівників, ми повинні отримати людей, які знають міське господарство, ми повинні отримати, пробачте, при всій повазі, невесільних фотографів. Ми повинні отримати людей, які знають проблеми містян і які знають, як вирішувати проблеми містян. Оце головне. Насправді. Оце головне. Як вирішувати проблеми містян. Я розумію, що Львів вже забув, що таке проблеми з постачанням води. Але я хочу нагадати, що саме уряд Тимошенко, не тодішній мер, при всій повазі до пана мера, а уряд Тимошенко виділив Львову із резервного фонду Кабінету міністрів декілька сотень мільйонів гривень на той момент. По 5, а не по 27. І саме за рахунок цих коштів було вирішено проблему постачання води до міста Львова. Проблему, яку я, як корінний львів'янин, пам'ятаю, що з дитинства, коли ми набирали ванни з водою для того, щоб можна було купити води, вимити руки, помити посуд чи зробити ще щось. Тобто нам потрібні люди, які можуть фахово вирішувати ті проблеми, які існують в органах місцевого самоврядування. Тому що людина, яка проживає на території громади, перше, до кого йде, вона йде до сільського голови, до селищного голови, до міського голови. Йде в відповідну раду, сільську, селищну, районну і так далі. Тому, розуміючи це все, партія «Батьківщина» буде висувати на цих виборах професійних людей. Ми будемо висувати, як сказала Юлія Володимирівна, кандидатів в усі ради, усіх рівнів, починаючи від сільської, селищної і закінчуючи обласними на відповідних територіях. Ми будемо пропонувати громаді людей, які вже чогось досягли в своєму житті. Людей, які збудували певні системи, чи це в медичній сфері, чи це в освітній сфері, чи це в сфері міського житлово-комунального господарства. Ми будемо пропонувати людей, які знають, що робити, які знають, як робити, які знають, куди рухати. Я ще раз підкреслю. На наше глибоке переконання, Україні потрібна єдина надійна команда. Команда, яка зможе вирішити ці всі проблеми. Проукраїнська команда, професійна команда. На жаль, те, що відбувається зараз у Верховній Раді, Верховна Рада зараз робить спроби перешкодити нормальному головиву громадян під час місцевих виборів. Зокрема, ви знаєте, що другий тиждень робляться спроби прийняти закон, яким дозволяється Центральній виборчій комісії проводити опитування під час виборчої кампанії в день виборів. Насправді це непроста історія. Це не лише історія про можливість проведення будь-якого опитування в лапках щодо Донбасу. Це насправді системний інструмент маніпуляцій, який може бути використаний на будь-яких виборах. Тобто це продумана, абсолютно продумана історія. Так, вона не конституційна. І про це знає і президент Зеленський, про це знають очільники парламенту, про це знає керівництво Верховної Ради. Але незважаючи на це, робиться все, щоб цей закон прийняти. Натомість, так необхідні виборцям, так необхідні політичним партіям, так необхідні кандидатам в депутати зміни до виборчого кодексу, ви знаєте, що були на минулому тижні провалені у Верховній Раді. Саме тому, що в цьому законопроекті не було підтримано оце повноваження Центральної виборчої комісії про проведення оцього опитування день виборів. На жаль, нова система виборів є новою.
На жаль, ніхто не знає достеменно, як проводити ці вибори, як проводити підрахунки. Тому це черговий буде виклик, який буде стояти перед цими виборами. Тобто система, яка передбачена виборчим кодексом для місцевих виборів, застосовується в Україні вперше. Ми в Батьківщині розклали цю виборчу систему на молекули. Ми розуміємо кожен крок, який необхідно зробити. І ми бачимо величезне наше завдання роз'яснити нашим громадянам специфіку, новину, всі підводні камені, які закладені в цій виборчій системі. Ми це будемо робити впродовж всієї виборчої кампанії. Тому, маючи на увазі складність виборчого законодавства, маючи на увазі абсолютно унікальну і специфічну роль органів місцевого самоврядування в сьогоднішній політичній системі влади, маючи на увазі всі ті виклики, які стоять перед Україною, починаючи від загрози російської агресії, пандемії коронавірусу, складної фінансово-економічної ситуації, відсутності будь-якої стратегії у українського уряду і, на жаль, у президента України. Партія «Батьківщини» з відкритим забралом, як завжди, прийняла рішення про участь у місцевих виборах. І я ще раз зазначу, від сьогоднішнього дня партія «Батьківщина» розпочинає передвиборчу кампанію на території Львівської області. Дякую. Після таких слів, логічно, у журналістів постає запитання, яку інформацію на початку виборчої кампанії у Львівській області може сьогодні оприлюднити голова Львівської обласної партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» народний депутат України Михайло Цимбалюк. Дякую. Як сказав Сергій Власенко, ми будемо висувати кандидатів у депутати місцевих рад всіх рівнів. У нас партії продовжує проводитись праймеріз тих сильних людей, які перше мають досвід депутатства, мають досвід роботи кожен на своїй ділянці. І найближчим часом, під час конференції, яка висуне кандидатів, ви побачите, як людей вже з політичним досвідом, так і побачите нових людей. Людей, які долучилися до нашої команди протягом декількох останніх років, а також прийшли зараз і хочуть стати кандидатами у депутати. Кожен із них буде мати свою професійну фахову програму, чому і поясню, чому він йде в депутати. Вивчивши проблеми, які існують в кожному населеному пункті, і справді це будуть нові вибори за новими правилами, як казав Сергій Володимирович. І ми впевнені, що професійна фахова команда «Батьківщини», вона не є тими людьми, які йдуть щось пробувати. Ми йдемо перемагати і маємо сильний фундамент. Ви знаєте, що сьогодні «Батьківщина» представлена майже у всіх місцевих радах. Ми були переможцями майже усіх виборів, перших виборів до об'єднаних територіальних громад. Кожні з цих громад в нас сформовані фракції. Звичайно, цим людям буде складніше, бо першим етапом ми вимагаємо від них прозвітувати перед громадою, а що було зроблено. І наступний етап – захистити перед громадою програму дій, яка формується на наявності проблем, з чіткими, конкретними, економічними розрахунками, де взяти кошти, як їх ефективно використати. Тому що ми тут живемо, і ми прекрасно усвідомлюємо, що за кожну нашу дію прийдеться відповідати перед виборцями. І не буду називати прізвище, щоб не забігати наперед. Ми ще очікуємо принципову дискусію до конференції. Зараз робота триває, і ми готові сьогодні дати відповіді на ті питання, які будуть від вас звучати. Дякую. Якщо дозволите, абсолютно точно не всі новини одразу. Це
це ж принцип роботи з журналістами. Новини потрошку будемо видавати. Так, але є одне запитання, яке вже ставлю в соціальні мережі. Але я би хотів буквально одна фраза, звичайно, відповідна запитання. Ви знаєте, на жаль, для будь-якої молодої демократії, а в Україні є молодої демократії, вибори – це робота для виборця, не лише для кандидата. Вибори – це робота для виборця. Тому я би хотів звернутися до всіх виборців Львівщини, до всіх громадян, які проживають в Україні, які проживають на території Львівської області, які будуть голосувати під час місцевих виборів, щоб ви не дивилися лише, знаєте, лише на гасла і обіцянки. Не треба дивитися лише на гасла і обіцянки. Хтось, знаєте, б'є себе в груди і говорить, що він патріот. Хтось розповідає про себе якісь інші речі. Хтось обіцяє полагодити господарку міста за один день. Знаєте, як один видатний у нас політик обіцяв завершити АТО за години, так от хтось може обіцяти обіцяє полагодити господарку за декілька годин. Просто виборцям треба дивитися на те, що цей кандидат зробив в своєму житті. Треба дивитися, що цей кандидат пропонує і наскільки це реально. Наскільки це правдиво, наскільки це чесно і щиро. Тому треба попрацювати. На жаль, я би теж хотів, щоб вибори в Україні відбувалися так, як в будь-якій європейській країні, де абсолютно неважливо прізвище президента, прем'єр-міністра чи когось іншого. Хоча насправді в будь-якій європейській країні дуже важливо прізвище мера-міністра. Дуже важливо. Тому, на жаль, прийдеться попрацювати і кандидатам, і виборцям. Тут запитання в соціальних мережах, коли Батьківщина презентуватиме кандидатів на посади міських голів Львова і основних міст Львівщини, ми їх знаємо, поки що буде в інтризі, так? Ми відповідь на це питання одразу після конференції, яка висуне таких кандидатів. Звичайно, ми презентуємо наших кандидатів, і журналісти будуть першими, а мешканці відповідних громад через журналістів теж будуть першими, хто дізнається про рішення відповідних організацій партії Українського Народного Руху. Тобто Батьківщина діє згідно з законом, а не з законами популізму там і агітації. Дивіться, ми точно не займаємося зайвим піаром. Якщо не висунута людина, то її не можна презентувати. Якщо не пройшла конференція, людину не можна презентувати. Як тільки пройде конференція, по-перше, я переконаний в тому, що всі конференції у нас пройдуть відкрито, ми запросимо журналістів, жодних проблем з цим не буде, і, звичайно, ви будете першими, у мене за журналістів, хто дізнається перелік наших кандидатів. Журналісти, будь ласка, ставте запитання. Якщо немає, то... Ні, запитання є. Я ж не знаю. Ви сказали про підводні камені виборчого кодексу. Сказали на загал. Чи можете, шановні панове Власенко і Цимбалюк, конкретизувати, як ці підводні камені виборчого кодексу можуть бути використані на Львівщині? Ну, дивіться, ну, по-перше, давайте скажемо так. Після укрупнення районів, наскільки мені не зраджує пам'ять, на території Львівського району, вже нового Львівського району, буде до 720 дільничних виборчих комісій. Уявіть собі обсяг роботи окружної виборчої комісії, яка буде розглядати 720 протоколів дільничних комісій. Протоколи будуть значно більш складними, ніж вони є на сьогоднішній день. Треба відмітити не лише партію, за яку ви голосуєте, а треба і можна відмітити людину, яка перебуває в списку партій, для того, щоб ця людина просунулася по цьому списку вгору або вниз. Відтак це повністю ускладнює ситуацію. Повністю змінюється роль членів дільничних комісій, повністю змінюється роль окружних комісій, повністю змінюється роль і місце Центральної виборчої комісії в системі виборів. Якщо будуть, не дай Боже, запровадження ці опитування, це окрема абсолютно інша історія. Тому це все просто говорить про те, що людям, до речі, бюлетені будуть дуже-дуже-дуже довгими. Агітація буде трошки по-іншому вестись, ніж вона велася раніше. Оце все, воно достатньо, так мовити, широко, але це все-таки блоки питань, які є абсолютно новими для виборчої системи.
Система у нас називається пропорційна з відкритими списками, тобто це означає, що у нас немає формально мажоритарних округів, по якому висувається один кандидат, а є перелік людей, які висувають відповідні партійні організації на відповідних територіях. Тому я ще раз підкреслюю, виборцям треба буде обрати не лише політичну силу, а й обрати кандидата від цієї політичної сили, якому вони хочуть віддати свій голос. У доповнення хотів би сказати, що виборчим кодексом передбачено майже 10 довідок, які має здати кандидат. І фракція «Батьківщина» вносила пропозицію зміни до закону, які би спростили в період подачі реєстрації як кандидати щодо наявності цих довідок. Один тільки факт – довідка про несудимість, яку треба подати протягом 10 днів, і яке буде навантаження в сервісних центрів, і чи зможуть вони виконати цю задачу. Вона є непростою. Ми ставили свою пропозицію, щоб довідки вже подавали ті, які можуть стати депутатами. Тоді це зовсім буде інше навантаження. Поки що ви знаєте, що зміни до виборчого кодексу не пройшли, хоча фракція «Батьківщина», в якій є більшість депутатів досвідченими, які мають досвід і раніших виборчих компаній, працювали ЦВК, юристи, фахівці, до речі, один з них присутній тут, як фаховий юрист, ми далі продовжуємо вимагати від монобільшості, щоб все-таки спростили цю систему і розвантажили інші державні органи. Поки що це питання ще вивчається, є надія, що наступного сесійного тижня, можливо, все-таки внесуть певні зміни. Але поки що працюємо за тими правилами, які вже затверджені, вступили в силу і чинними є як закон. До прес-конференції ми збирали запитання в соціальних мережах, на електронну скриньку. Зокрема, було таке запитання. На Львівщині у Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» є партнери чи всі опоненти? Чи може бути ситуативно? Дякую за питання. Ми готові об'єднуватись з усіма справжніми, і це ключове слово, справжніми патріотичними політичними силами. На жаль, на сьогоднішній день у нас є політичні сили, які вдають із себе патріотичні, але такими не є. В тому числі до таких політичних сил я відношу європейську солідарність Петра Порошенка. Петро Порошенко – це фальшивий патріот. Ну, на моє глибоке переконання, не може бути патріотом людина, коли вся країна боролась з Януковичем, а він працював в уряді Януковича. Не може бути патріотом людина, яка привела Медведчука в політику, яка призначила Медведчука членом тристоронньої контактної групи. Це не моя позиція, це позиція пана Клінтона, який про це заявив на минулому тижні, який підтвердиться на минулому тижні. Не може бути патріотом людина, яка, знаєте, коли весь світ застосовував санкції проти родини Януковича, а він купував телеканал у сина Януковича і зараз зробив із нього пропагандистську машину. Не може бути патріотом людина, яка в той час, коли вона одною рукою підписувала указ про введення воєнного стану, а другою рукою торгувала з Російською Федерацією. Я не говорю зараз про Липецьку фабрику. Я привіз з собою декілька папок. У мене тут одна з них. Тут є багато чого цікавого. Припустимо, оце указ президента Порошенка про введення воєнного стану. Пункт перший. Ввести в Україні воєнний стан з 14 години 00 хвилин 26 листопада 2018 року строком до 30 днів. А це закон, який цей указ затвердив. Тобто з 26 листопада 2018 року до 25 грудня у нас був воєнний стан. Це декларація Петра Порошенка. Декларація подана ним, коли він звільнявся з посади президента. Роздрукована з сайту НАЗК.
От читаємо. Підприємства кінцевим бенефіціарам, яких є декларант. Товариство з обмеженою відповідальністю Пісківський завод скловиробів. Прізвище Порошенка Петро Олексійович. Код ЄДРПУ 33894-121. А ось вантажно-митна декларація. Пісківського заводу скловиробів. Код ЄДРПУ 33894-121. Яка купувала товари в Росії. А ось дата. 3.12-3 грудня 2018 року. Тобто під час воєнного стану підприємство Петра Порошенка торгувало з Росії. Ось друга декларація. Той самий Пісківський завод скловиробів. Уже дата 4 грудня 2018 року. Знову торгівля з Російською Федерацією. Далі в списку підприємств Порошенка йде підприємство «Інтерстарч Україна». Код 38307757. Власник Петро Порошенко. Ось ще одна вантажно-митна декларація. Підприємство «Інтерстарч». Код 32616426. Дата 8.12.2018 року. Кожен день під час війни підприємство Порошенка торгувало з Російською Федерацією. Продавали і купували звідти товари, передаючи гроші країну-агресору. Чи може така людина бути патріотом? На моє глибоке переконання, не може. Скільки би він разів не говорив, що він патріот. Я цю людину знаю особисто, близько 20 років. Коли треба було захищати російську мову в 2004 році, йому треба було захищати російську мову. Він її захищав. Коли йому треба було підтримувати харківські угоди, він їх підтримав. Тому Петро Олексійович гарний бізнесмен, напевно. Але точно не про український політик. Тому, відповідаючи на ваше питання, партія «Батьківщина» готова співпрацювати після виборів з усіма патріотичними політичними силами. Дякую. В тому контексті я кілька хотів вас обов'язку щодо останніх санкцій Росії проти спеціальних депутатів Верховної Ради України. І в цьому списку теж є Порошенко. З чим це пов'язано, ваша думка? Відігрування певного піарі? Дякую за запитання. Ну, хочу вам зазначити, що ці санкції були введені в листопаді 2018 року вперше. І одним із перших, хто потрапив до цих санкцій, був я, і в тому числі і лідер нашої партії Юрія Тимошенко. З 2018 року ці санкції не оновлювалися. І зверніть увагу, в санкціях було дві частини. В санкціях був перелік людей, і в санкціях був перелік підприємств, щодо яких застосовані ці санкції, економічні. Це не політичні, це економічні санкції. Петра Порошенка не було в листопаді 2018 року в цьому переліку. Хтось каже, він був президентом, і до нього не можна було застосовувати санкції. Дійсно, є така традиція, що до президентів санкції не застосовуються. Але в мене просте питання. А чому до цього переліку в 2018 році не потрапив бізнес-партнер Петра Олексійовича Порошенка Ігор Кононенко? Який є бізнес-партнером Порошенка майже в усіх його крупних активах? А чому, я хочу нагадати, що вже півтора роки в країні як президент не Порошенко? А чому, якщо Порошенка такий сильний ворог Путіна, чому він не потрапив до цього переліку на наступний день після звільнення з посади президента? А чому навіть в цих доповненнях, які були затверджені декілька днів назад урядом країни-агресора, а чому в цей перелік знов не потрапив ані Кононенко, ані жодне підприємство Петра Олексійовича? Ну, напевно, тому, що треба торгувати. Треба ж торгувати. Треба заробляти. Насправді, я погоджуюсь з вашою думкою про те, що це дуже сильно виглядає як допомога. Як допомога від друга другу. Що саме перед місцевими виборами показати фальшивого патріота. Пане Власенко, є до вашого запитання до заступника голови партії.
Наскільки можуть змінити результати місцевих виборів взаємини між органами місцевого самоврядування і парламентом? Ну, насправді, дуже слушне питання. Насправді, під час виборів взаємини, навіть я би сказав, трошки ширше це питання поставив, взаємини між органами місцевого самоврядування і органами центральної влади. І з парламентом, і з президентом, і з кабінетом міністрів. Ми бачимо, що насправді зростає сила і вага органів місцевого самоврядування, і це проявилося, знаєте, дуже яскраво під час пандемії коронавірусу, коли саме органи місцевого самоврядування взяли на себе перший удар по протидії пандемії. І ми бачимо, що органи місцевого самоврядування сьогодні, знаєте, деколи проявляють таку фронту по відношенню до рішень органів центральної влади. І насправді це не може не вплинути на результати, бо містяни бачать, хто із очільників громад, хто із мерів реально піклується про свою громаду, а хто із очільників громад, із міських голів не піклується про свою громаду, а старається зберегти нормальні взаємини з органами центральної влади. І це, звичайно, є таким фактором, який впливає на вибори, на вибір містян. Звичайно, що коли місцева рада висловлюється з питань загальноукраїнських, ну, хтось говорить, що це не завжди компетенція органів місцевого самоврядування, я дозволю собі з цим не погодитись, бо ми всі громадяни нашої країни, ми всі маємо можливість висловлюватися щодо будь-яких подій, які відбуваються у нас в державі. То це теж впливає на те, як громадяни потім оцінюють своїх депутатів, як громадяни оцінюють очільників відповідних громад. Ну, насправді ви знаєте, що за останні декілька місяців низка органів місцевого самоврядування, ну, зокрема, прийняли рішення про те, що ці території, цих громад вільні від грального бізнесу. Тобто ви знаєте, що було прийнято і підписано президентом закон про гральний бізнес, але там є можливість для громад приймати рішення про заборону грального бізнесу на своїй території. Низка районних рад, низка органів місцевого самоврядування скористалися цими повноваженнями, чи вплине це на результати виборів, мені здається, що так. Тому отакий діалог, заочний діалог між органами місцевого самоврядування та центральною владою, звичайно, він відобразиться на результатах виборів 25-го. Є запитання також. Ми хочемо максимально від вас відповіді витягувати. Якщо у вас є ще трохи часу, запитання до голови Львівської обласної партійної організації Всеукраїнської об'єднаної батьківщини Михайла Цимбалюка. Чи матимете ви своїх представників, делегатів до місцевої влади у населених пунктах, де менше 10 тисяч мешканців, мажоритарці раз? І чи на Львівщині ви будете висувати у всіх ОТГ кандидатів на голову? Дякую. Звичайно, ми маємо кандидатів, ще раз підкреслюю, у всі ради, як об'єднані територіальні громади, так районні ради і обласну раду. Але триває дискусія, кого саме висувати. До цього вивчається думка наших первинних партійних організацій. Там, де мажоритарка, де сільські об'єднані територіальні громади, однозначно, ми ж, я ще раз повторюю, що ми маємо партійні осередки в кожному, без виключення, незалежності від кількості населення по населеному пункту. Всюди ми маємо свої партійні осередки і є достойні люди, які мають досвід життєвий, які мають досвід господарський і мають досвід політичний або ще без такого досвіду. Бо в нас велика частина в місцеву владу піде й молоді. Однозначно, місцеві громади відрізняються тим, що там треба займатися, як сказав Сергій, господаркою. Найбільша політика в об'єднаних територіальних громадах – це як утримати господарку, яка житлово-комунальна галузь, який стан доріг, освітлення вулиць, які під'їзди, якщо це міське населення, і взагалі як жити далі. Бо слід не забувати, що з певними повноваженнями центральна влада скидає всю повноту відповідальності на об'єднані територіальні громади. І вже маємо досвід
Там, де в перших виборах ОТГ прийшли не зовсім, м'яко кажучи, професійні люди, там вони продемонстрували нездатність управляти громадою. Через те, за прикладом декількох районів, вже пройде об'єднання навіть тих громад, які раніше вже почали своє господарювання. Там, де є сильна команда нашої політичної сили, а є такі, це і Самбірський район, це і Жовківський район, то там до наших команд об'єднуються інші населені пункти. І це приємна тенденція. Але виклики і ризики не зникають. Ми йдемо, ще раз підкреслюю, професійною командою на ці вибори. Місто Червоноград, Наталка Глагоська, телеканал «Бужнет». Ти більше ви давно хотіла задати питання? Партія «Батьківщина», до Михайла Михайловича питання. Партія «Батьківщина» завжди користувалась підтримкою серед працівників вугільної промисловості, але зараз там дуже скрутна ситуація. Знаємо, що ви кілька днів тому виступали зі зверненням до прем'єр-міністра України щодо критичної ситуації на копальні «Надія», де гірники не отримують заробітну плату вже впродовж 4 місяців. Власне, чи вдалося якось вплинути на ситуацію і чи є якась реакція від уряду? Дякую. Дякую за запитання. Я ще раз висловлюю слова підтримки трудовому колективу шахти «Надія», членам родин шахтарів. І ми знаємо, як вони борються за справедливість. Ми в Верховній Раді, наша фракція, ми вимагали в Кабінету міністрів позачергового засідання в п'ятницю саме з цього питання. Позачергове засідання уряду відбулося, але питання по шахті «Надія» не було включено навіть в порядок денний. І горе урядовці дали єдине пояснення, що якщо ми виплатимо тих 41 мільйон гривень заборгованості шахтарям на «Надії» на шахті, то тоді звернуться за заборгованості представники інших шахт. От уявіть собі, який цинізм при відповіді на це питання. Частково кошти, за нашу інформацію, вже поступили на шахту «Надії». Ми будемо відстоювати, щоб вся заборгованість була погашена. Більше того, ми вимагаємо від міністерства, від виконувачки обов'язки міністерства цього відомства енергетики, щоб вони все-таки зайнялися тим, тому що шахта 100% державна власність і призначає керівника уряду, щоб вони не скидали на трудовий колектив проблеми, які існували раніше. Хай цим займаються правоохоронні органи. Люди заробили свою зарплату і їм потрібно, щоб виплатила держава. Ми далі тримаємо це питання на контролі. Завтра я буду знову в Києві в міністерстві і будемо вимагати вирішення питання кінцево, погашення заборгованості. Більше того, план, яким чином буде розвиватись вугільна галузь не тільки Червоноградського, Волинського басейну, а взагалі в Україні. Це питання є на контролі нашої політичної сили. Більше того, ви пам'ятаєте 2008 рік і 2009, коли за ініціативою Юлії Тимошенко був прийнятий закон про престижність шахтарської праці, який був скасований 2010 року. І після 2010 року жодна патріотична сила, яка була при владі, не відновила дію цього закону про престижність шахтарської праці. Ми будемо вимагати, щоб цей закон був поновлений з більшими повноваженнями і підтримкою галузі. Ми не бачимо від уряду конкретний план дій. Немає програми розвитку цієї галузі. Я би хотів задати вашого дозволу, звичайно, що не те, щоб питання було не для Михайла Михайловича. Михайло Михайлович правильно все відповів. Єдине, що я хочу додати, що дійсно уряду не лише немає програмної стратегії, що робити з українською вугільною галузю, але ви знаєте, що зараз знов почалася розмова про те, що буде змінена частина членів Кабінету міністрів України, і, зокрема, говорить про те, що буде змінена економічний блок і буде знята пані міністр, яка очолює відповідне міністерство. Хоча при будь-якому міністрові, як сказав Михайло Михайлович, ми будемо тримати це питання на контролі і будемо його додати. Є запитання? Будь ласка, мікрофон. Але у мікрофон, бо трансляція, всі хочуть чути. Натисніть, будь ласка. Запитання до Михайла Цимбалюка. Зрозуміло, що у нас як виборах «Батьківщина» створить фракції в Ветроградах, а також її кандидати переможуть на час виборів на посади голів ОТГ.
Ну і звісно, запитання, як от партійна організація планує на яких принципах засадах вибудовувати потім з переможцями стосунки свої. Запитання до Сергія Власенка. Кодекс складний, новий, заплутаний, наскільки є ризик фальсифікації результатів виборів після підрахунку голосів. І ще одне запитання, зрозуміло, що за багатьма прогнозами слуги програють ці вибори, зокрема на посадах голів. Чи це не може призвести до політичної кризи, зокрема парламентських перевиборів? Давайте я розпочну з вашого дозволу. Що стосується, перше, кодексу і ризики і фальсифікації під час підрахунку. Ну, ви знаєте, застосування будь-якого нового закону, воно несе в собі вже само по собі, несе в собі ризики. Тому що ніхто не знає, як це працює, ніхто не знає, що з цим робити достеменно, ніхто... Я вам скажу чесно, навіть, наскільки мені відомо, навіть в Центральній виборчій комісії є декілька поглядів на те, як застосовується те чи інше положення виборчого кодексу. І у них теж йдуть дискусії. Тобто навіть в органі, який покликаний за Конституцією і законами України організовувати проведення виборів, навіть там йдуть дискусії щодо того, як тлумачити те чи інше положення, як реалізовувати те чи інше положення. Але на це ще накладається те, про що я сказав трошки раніше. Тобто під час укрупнення районів у нас з'являється в укрупнених районах величезна кількість дільничних дільниць, а відтак дільничних виборчих комісій. І звичайно, що підрахунок буде ускладнений абсолютно точно. А як тільки процедура ускладнена, то це, ну так би мовити, можливість, додаткова можливість для зловживань. Тому, звичайно, те, що кодекс новий, те, що кодекс складний, те, що райони укрупнені, те, що ніхто не знає, як це проводити, ніхто не знає, як це рахувати, виборці не знають, як працювати з такими, припустимо, з такою виборчою документацією, в першу чергу, з бюлетнями, це все збільшує ризик можливості фальсифікації виборів. Раз. І можливість маніпуляцій з результатами виборів. Два. Що стосується слуг народу і можливостей політичної кризи. Ну, насправді, ми сьогодні бачимо повну некерованість держави з боку президента. Ми бачимо повну некерованість держави з боку уряду. Ми бачимо, скажімо так, певний розкол. Я би не сказав, що він є остаточним, але є певний розкол в складі парламентської фракції «Слуга народу», коли вони вже не можуть за всі законопроекти, які вносить президент або уряд, давати необхідних 226 голосів. Ну, останнє ви бачили, коли повернувся у нас закон про державну службу, повернувся із 5 зауваженнями президента, із 5 зауважень президента було прийнято лише одне. І то таке, яке дійсно не викликало жодних сумнівів. А все інше просто було провалено. Тобто у монобільшості немає голосів на сьогоднішній день, навіть із залученням тих сателітів, яких вони завжди залучають для того, щоб вони їм підголосовували. Ну, ви знаєте, що у нас є там одна група, вона скаже, що у нас нема до парламенту довіри, а в парламенті довіра є, бачите, яка допомагає деколи голосувати слугам народу. І деколи їм допомагає фракція опозиції. Але навіть цих голосів їм не вистачає для того, щоб приймати рішення. Тому чи можуть програш на місцевих виборах стати каталізатором, який просто цю ситуацію зрушить? Теоретично так. Практично, скоріш за все, що це ускладнить роботу парламенту, це призведе до певних ротацій всередині оточення президента Зеленського, але я не думаю, що це призведе до якоїсь серйозної політичної кризи. Скоріш за все, до політичної кризи може призвести економічна ситуація, яка у нас відбудеться восени. Бо ви знаєте, що буквально нещодавно «Нафтогаз» заявив про те, що тарифи на газ збільшуються для населення на 45%. Тобто вони їх спочатку зменшували на 2-3%, а потім за один раз підняли на 45%. Тому я думаю, що економічна ситуація буде дуже складною восени, тому що нас очікує ще одне збільшення тарифів, нас очікує реакція бізнесу після коронавірусу, або відсутність реакції держави щодо бізнесу після коронавірусу. І це все разом може призвести до певних політичних зрушень.
Хоча я, чесно кажучи, вважаю, що Україна вже цілком зрозуміла для себе, що оця технологія нових облич, яку нам, вибачте за таке, може, слово, не зовсім коректно, продавали, нам, як громадянам України, продавали останніх 5 років, що це всього-навсього технологія. Це не має нічого спільного до реального політичного життя. А що стосується можливих коаліцій, Михайло Михайлович, звичайно, скаже про це більш докладно, але я переконаний в тому, що коаліції будуть всі відбуватися з ідеологічних мотивів. От я просто хочу нагадати, що всі останні коаліційні перемовини, які ми, як Батьківщина, вели в парламенті, ми їх вели з ідеологічних позицій. Тобто, ви знаєте, це в Україні так ми звикли, що об'єднання йде навколо людей. Або, знаєте, коаліції об'єднуються якісь люди. Ну, як я можу об'єднатися з кимось, хто торгує українською, для української армії зброєю з власних заводів, продаючи втридорога українській армії щось, що українській армії не потрібно. Ну, припустимо, річкові катери «Гюрза-М», які вироблялися тоді на Ленінській кузні, або, як вона зараз називається, кузні на Рибаці. Як я можу об'єднуватися з такими людьми? Я ідеологічно не можу цього зробити. Тому ми, як партія, будемо шукати об'єднання з тими, хто бачить розвиток країни так само, як і ми. Тобто, проукраїнський розвиток країни – абсолютно, європейський вектор розвитку – абсолютно, і з тими, хто бачить проблематику в містах, селах і селищах, розв'язання цих проблем так само, як і ми. Але Михайло Михайлович скаже трошки більше. Дякую. Мені залишилось тільки доповнити. Запитання було, що в більшості рад створить Батьківщина Львівщини фракції. Я впевнений, що у всіх радах об'єднаних територіальних громад, міських і обласній раді, ми будемо мати фракцію як політична сила Всеукраїнського об'єднання Батьківщини. Друга частина запитання, я впевнений, що ви зрозуміли і досить фахово пояснив Сергій Власник. Дякую. Є запитання? Будь ласка, мікрофон. Доброго дня, Борислава Кутишкова, КНА. Питання до Михайла Михайловича. Досі обговорюють концерт, який відбувався на День незалежності України в країні. Хочу почути вашу позицію і як ви розумієте цей концерт в час війни? Дякую. Дякую. Я думаю, що це питання до нас всіх. Мене обурило відзначення Дня Незалежності цього року. Я думаю, що це не було бажання об'єднати державу як народ, як націю. Це було бажання сподобатись комусь. І мені було дуже сумно і прикро, що з державним прапором України по сцені перед президентом бігав чоловік, чоловічок в формі зайчика. Це дуже сумна картина в той час, коли хлопці на фронті захищають своїм життям і проливають кров за національний прапор України. Мені було шкода тих військових одностроях, які стояли з офіційним прапором державним і прапором військових частин, а перед ними вивезли Вірку Сердючку. Це не піднімає патріотичний і національний дух нашої держави, наших громадян. Але я хотів би, щоб ви це запитання і задали кандидатам в депутати місцевих рад від «Слуг народу». Я думаю, вони мають інше бачення. І просив би Сергія Власенка доповнити мої слова. Дякую. Дякую, Михайлович. Я думаю, що це якраз і є відзеркаленням політики, яка є різниця. Тобто святкування в такому вигляді, як воно відбулося, це є відзеркаленням політики, а яка різниця. З одного боку, а з другого боку, це, на жаль, це чергова спроба перетворити професійну, серйозну політичну діяльність лише в шоу. Лише в шоу. Тобто замість того, щоб дійсно шанувати державні символи України, такі як український герб, український гімн, українську незалежність. Нам пропонують шоу, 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 шоу. Нам пропонують шоу замість роботи Кабінету міністрів. Нам пропонують шоу замість роботи президента. Нам пропонують шоу замість роботи Верховної Ради. І нам пропонують абсолютно шоу, яке не підходить до моменту. Нам пропонують шоу на День Незалежності.
Тому я вважаю, що такі речі є абсолютно неприпустимими. Тим більше в період, я ж кажу ще раз, збройної агресії Російської Федерації на нашу країну. І прикриватися тим, що у нас нібито відбувається перемир'я в цей час, є абсолютно неправильним, тому що насправді ніякого реального перемир'я немає. Тому що ми кожен день читаємо новини про те, що, ну, по-перше, ви знаєте, що загинули люди за останні декілька днів, і кожен день майже відбувалися обстріли. Обстріли. Тому на тлі обстрілів, ну, напевно, концерт як символ, як головний символ незалежності України, це не зовсім, я так м'яко скажу, це не зовсім правильно, але я погоджуюся з Михайлом Михайловичем, що це питання треба задавати тим, хто це організовував, тим, хто приймав ці рішення. Тобто це президент, в першу чергу, це його оточення, і це депутати діючі, і це кандидати в депутати від "Слуг народу", яким дійсно під час виборчої кампанії треба задавати і це питання, яке може бути індикатором проукраїнськості і патріотизму. Журналісти, є запитання? Пане Власенко, ви, очевидно, заінтригували своїми вкладками настільки, що з інтернету є запитання, яке не можна поставити представникам партії "Слуг народу", а вам можна. Які найбільші таємниці, політичні, економічні, соціальні, чинна влада приховує від своїх виборців? Ну, ви знаєте, ну що значить приховує? Ну, кожна людина, дивіться, щодо економічної ситуації, все ж дуже просто. Кожна людина підходить до холодильника свого, відкриває холодильник і бачить економічну ситуацію. Що тут приховує? Да, можна із кожного телевізора розповідати, як у нас все добре, як у нас все гарно, як у нас зростає темпи економічного розвитку, як у нас, значить, виплачуються зарплати і пенсії. Але кожна людина приходить до холодильника, відкриває холодильник і все бачить. Я думаю, що так, перший період своєї каденції, перший рік своєї каденції президент робив спробу приховати не професійність, ані його як президента, при всій повазі до нього, припустимо, як до людини, яка займалася до цього бізнесом. От в бізнесі він фахова людина, він це доказав. Але робота президентом країни – це абсолютно інша робота. Абсолютно інша. Так робили спробу приховати, що відбувається. Так робили спробу приховати некомпетентність першого уряду Зеленського. Так, робили спробу, але це все стає очевидним. Тобто люди ж не сліпі, люди все бачать. Єдине, чого ми не бачимо стратегії, ми не маємо розуміння, куди рухається країна, ми не бачимо відповіді на ключові питання. Ну, я, припустимо, я про це говорив з першого дня обрання президента Зеленського, я говорив про те, що я хочу почути від президента Зеленського його план повернення наших східних територій і повернення Криму. Ну, це робота президента. Не робота президента відкривати дороги, не робота президента проводити програму "Велике будівництво", яка до президента не має жодного відношення. Робота президента, згідно з українською конституцією, це перше, міжнародні відносини – раз, національна безпека – два і оборона країни – три. Я по жодному із цих питань, на жаль, відповіді від президента не чув. Чи то вони приховують, чи то таких відповідей немає, це питання риторичне. Жоден раз за всю свою каденцію президент не виклав жодного бачення розвитку країни по жодному питанню. Загальні фрази ні про що, відсутність стратегії і відсутність бачення. Президент – це візіонер. Президент повинен бачити країну. Єдине, що від нас приховують іще, від виборців приховують, ми то це перебуваючи в Верховній Раді бачимо, що насправді Україна, будучи по Конституції парламентсько-президентською республікою, насправді є жорсткою президентською республікою. На жаль, більшість рішень приймається не у сусідній залі Верховної Ради, а приймається в кабінетах на Банковій. На жаль, більшість рішень уряду приймається не в будівлі уряду на Грушевського, а приймається так само на Банковій. На жаль, у нас повна відсутність поділу влад. У нас всі влади об'єднані в одних руках. І це руки президента України Володимира Олександровича Зеленського. Тому я ніколи не кажу про уряд Гончарука чи уряд Шмигаля. Припустимо, коли ми говоримо про уряди. Не існувало уряду Гончарука і не існує уряду Шмигаля.
Тому що ні Гончарук, ні Шмигаль не є самостійними політиками, які би приймали рішення. Всі рішення приймає Володимир Олександрович Зеленський особисто. Особисто. Я маю на увазі, коли я говорю про всі рішення, я маю на увазі глобальні для держави рішення. Звичайно, там технічні питання вирішують технічні рішення. Оце приховують від українських громадян. Тому нам би треба було повернутися в лоно української конституції і згадати парламенту, згадати, що парламент – це самостійна гілка влади, уряду згадати, що він самостійна гілка влади, а президенту пам'ятати, що його повноваження – це захист країни, це міжнародна діяльність і безпека. Тобто оборона, безпека і міжнародні відносини. Дякую за відповідь. Пане Цимбалюк, можете ще на одне запитання відповісти? Проводять аналогію зі спортом, зокрема з футболом, а там відбуваються переходи з команди в команду. А там 4-0 Іспанії. Скажіть, будь ласка, чи велика ротація у Батьківщини на Львівщині? Ви делегували гарних гравців в якісь партійні організації, якісь гарні гравці з інших партійних організацій прийшли до вас і будуть брати участь у місцевих виборах. Ви відстежуєте цей процес, чи він незначний? Кажуть, що сміття з хати не виносять. Ми, в принципі, не робимо цього таємниці, що певна частина діючих депутатів... Пане Михайловичу, але ми сміття в хаті теж не залишаємо. Погоджуюсь, так. Оце якраз відповідь на наступну частину мого запитання, що не всі витримали випробування депутатством всіх рівнів на Львівщині. І певна частина не увійшли в нашу команду як майбутні кандидати. Ми з цього не робимо таємниці, ми цих людей критикували, вони не пройшли певне випробування і вони не будуть в майбутній нашій команді. А долучилися люди, більшість з яких не були в проєктах політичних, партіях. Це і люди незалежні, але фахові, кожен в своєму напрямку і в галузі. Через те ми представимо всіх кандидатів, ви будете подивовані, настільки професійно вимальовується команда в майбутньому. Дякую. Немає більше запитань. Дякуємо вам за те, що знайшли час на цю годину і дали прес-конференцію в Львівському прес-клубі. Дякую всім. Ще раз всім здоров'я, ще раз всім успіхів, ще раз всім вітання, бажання здоров'я від Юрія Володимировича.